Перший етап з відновлення будинку, що на вулиці Миру, 14, розпочався близько тижня тому. Нині ремонтні роботи тривають в четвертому під'їзді. Нагадаємо, будинок було пошкоджено внаслідок ракетного обстрілу торік, 6 жовтня. На відновлення цього будинку спрямували понад 25 мільйонів гривень з держбюджету, розповідає начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури Олег Галич. Нині тут триває ремонт в квартирах жителів. Жильці надали нам змогу робити, виїхали, звільнили приміщення по можливості, тобто повністю всі 3 поверха житлові, всі 9 квартир, які підпадають під ремонт. Вони зараз всі в роботі. Проведені демонтажні роботи і будемо приступати вже до оздоблення. Борис Бабаїн разом із дружиною мешкають в третьому під'їзді цього будинку. Чоловік розповідає, внаслідок ворожого обстрілу в квартирі вибило вікна та пошкодило балкон. До власної оселі повернулися лише 2 тижні тому. Трещини пішли. І будуть на кухні, там теж міняти будуть це, стінку. Окна, сказали, будуть міняти. Зараз ремонт починається, опять куди-то треба виходити. Це вже мелочі, вроді, я хочу сказати. От такі діла. Окрім цього будинку, відновлювати почали ще 2 запорізькі багатоповерхівки. На вулиці Якова Новицького, 3 та Незалежна України, 67, які також були пошкоджені внаслідок російських обстрілів. Кошти на це спрямували з держбюджету, з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Зокрема, тут, на Якова Новицького, роботи з демонтажу розпочнуть з наступного тижня. За словами Віктора Палиги, на відновлення 5 поверхівки виділили понад 216 мільйонів гривень. В цьому році ми беремо перший, четвертий під'їзд. Це найбільш зруйнована частина. На даний момент зробили розконсервування тимчасового укриття, огородження будівельного майданчику, зробили навіси над приміщеннями комерційними та житловими під'їздами. І зараз перенесли естакаду, ту, що вгорі ви бачите, бо вона заважала розбиранню подальшому. І зараз чекаємо на техніку, щоб починати розбирання зруйнованої частини будинку. Паралельно з цим ми будемо виконувати оздоблювальні роботи у квартирах. А от на капітальний ремонт цього будинку на вулиці Незалежної України, 67, з держбюджету виділили понад 98 мільйонів гривень, каже Віктор Палига. Нагадаємо, окупанти завдали ракетного удару по 5-поверхівці в ніч на 2 березня. Проводяться розбирання деяких частин приміщень, там в основному балконів, даху, для подальших робіт. Він буде взагалі повністю робитись. Він зараз відселений, відключений від енергоносіїв. Це трошки ускладнює нам життя в плані ремонту всередині будинку, квартир, під'їздів, бо нема опалення. Всього у Запоріжжі за кошти державного бюджету планують відновити 7 багатоповерхівок, які були пошкоджені внаслідок російських обстрілів, розповів начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури Олег Галич. На 6 з них вже отриманий дозвіл та тривають роботи. По одному ще з них, немає згоди мешканців на проведення цих робіт. З нами зараз підрядниками випрацьовуються роботи, які, щоб зробити все це до кінця 2024 року. Та зараз розробляються графіки, але ці графіки будуть залежати від сталого фінансування, погодних умов відповідно і, ситуації в країні. Олена Лисенко, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.